Я представляю громадську організацію «Полтавська платформа», і в партнерстві з Одеським обласним комітетом виборців України ми реалізуємо в Полтаві громадську кампанію атестації депутатів місцевих рад. Загалом громадська кампанія охоплює 16 регіонів України, і Полтаву діємо з 2018 року. Чим займається сама кампанія? Вона займається моніторингом діяльності депутатів. Що конкретно? Ми аналізуємо діяльність депутатів на відповідність законам України про статус депутатів місцевих рад, про місцеве самоврядування та інше. Що конкретно робимо? Ми аналізуємо на те діяльність депутатів на відповідність законам і моніторимо їхню діяльність за близько 20 критеріями. Загалом ці критерії стосуються звітування, проведення прийомів, перебування на сесії в комісіях та інше. Загалом їх близько 20. Один з таких критеріїв – це проведення прийомів. Сьогодні я розкажу вам про результати нашої майже трьохмісячної роботи. Ми аналізували сайт міської ради, сторінки депутатів у соцмережах та саме ходили до депутатів на прийом. Перевіряли, наскільки депутати проводять прийом, чи відповідає інформація та, що оприлюднена на сайті міської ради, з дійсною інформацією, яка виявилася, і чи приймають взагалі депутати громадян, чи реально до них потрапити. Якщо говорити про сайт міської ради, зараз ми бачимо на екрані ось вся інформація, яку про депутатів можна взагалі з цього сайту дістати. Там розміщена короткобіографічна довідка, і що стосується прийому громадян, розміщена інформація про час, місце та години прийому кожного з депутатів. Насправді це вся інформація, яку вимагає законодавство від депутата оприлюднювати, але кожна міська рада може, в принципі, встановлювати додаткові якісь обмеження, які стосуватимуться норм проведення самих прийомів. Ось так. Зараз на сайті оприлюднено 40 даних 40 депутатів, і насправді навіть цього не вдалося домогтися відразу, тому що наші депутати, порівняно з іншими радами, не сильно спішили оприлюднювати свою інформацію, вони були зайняті, можливо, чимось іншим, якимись коаліційними налаштуваннями, всім іншим. Тому доводилося особисто втручатися, телефонувати кожному, говорити, чому у вас ще досі немає інформації про прийом, ой, та я забув. Та я, можливо, і не знав. Найбільше здивувало те, що депутати, які мають, чи не депутати, а посадовці, які мають досить великий досвід роботи в органах місцевого самоврядування, не знають, що депутат місцевої ради має проводити прийом і взагалі не знають, що це закріплено законодавством. Тому для мене це було таким відкриттям неприємним. Зараз на сайті міської ради оприлюднена інформація про 40 депутатів, двох не оприлюднено. Це стосується Антона Ярмолюка та Сергія Капліна. Особисто з ними спілкувалася. В одного з них є проблеми зі знаходженням самої приймальні, не може досі домовитися з міською радою. Інший взагалі це стосується Сергія Капліна. Він вважає, що визначати дні, години, місце прийому – це радянська традиція. І взагалі йому це не потрібно, і він приймає людей цілодобово, хоча я такого підтвердження не дістала від нього. І взагалі я просила його, щоб він запрошував до себе на прийоми, але якщо таке відбувається в будь-який час, я могла прийти, але запрошення досі чекаю. Якщо порівнювати з іншими містами, загалом кампанія охоплює 16 обласних центрів, із, включаючи з Полтавою, то ми досить таки знаходимося на нейтральному рівні, тому що найгірша ситуація з оприлюдненням даних у Луцьку, Херсону, Миколаєву та Одесі. Там близько половини депутатів, 45% не оприлюднили інформацію на сайті міської ради. Ось таке. Що ж до сторінок у соціальних мережах? Насправді це один із тих майданчиків, які можуть використовувати депутати для того, щоб охопити більшу аудиторію.
Знаю, що багато з них орієнтуються більше на старше покоління, тому що вони більш активні в таких питаннях благоустрою і всього іншого. Але ми рекомендуємо всім депутатам використовувати соціальні мережі, тому що це той майданчик, завдяки якому можна знайти тих людей, які поділяють твої інтереси або не поділяють. Можна дізнатися запит самого населення, взагалі ж депутат є представником інтересів людей, то як ти маєш спілкуватися, звідки ти дізнаєшся інтереси людей, якщо ти з ними спілкуєшся там раз на місяць, одну годину, і то не приходиш на той прийом. Тож ми аналізували сторінки всіх депутатів, насправді порівняно з попередньою каденцією ми аналізували також, то цьогорічні депутати у нас досить радують мене, тому що порівняно з попередньою каденцією у нас вдвічі збільшилась кількість активних депутатів в соціальних мережах. Вони дописують, там, роблять дописи, сторіс анонсують свої прийоми, приходять до мене, там, роблять прямі трансляції і таке інше. Ось для прикладу скриншоти із сторінок деяких депутатів. Хотілося б також дізнатися вашу думку, можливо, чи варто депутатам використовувати соціальні мережі, чи наштовхує це людей більше приходити на прийоми, чи ні. Ну, особисто зі свого досвіду скажу, що якби в мене був знайомий депутат, який там, звичайно, мій знайомий, став депутатом, я побачила його публікацію про те, що ось я проводжу прийом, то я б задумалась, можливо, і таки варто сходити і про нього хоча б щось розпитати чи чимось поділитися, тому що якщо він проводить його прийом, значить він для когось проводить цей прийом. Тому вважаю, що використання соціальних мереж досить важливим є в діяльності депутатів. Хоча насправді далеко не всі депутати так вважають. Ось буквально на цьому тижні спілкувалася з молодою, досить прогресивною депутаткою, то вона була, це її було переконанням про те, що типу соціальні мережі це є лише піар і використовувати їх не варто.